Я хочу сказати, що якраз 18 і 20 лютого, два роки тому, поруч з цим залом на Майдані Незалежності пролилась кров патріотів України, які повстали, щоб захистити незалежність своєї держави. Повстали проти тиранії за своє право обирати своє майбутнє, за своє право жити в демократичній, вільній Європі. І Революція Гідності перемогла. Але Російська Федерація, яка мала бажання зупинити рух України до Європи, розпочала проти нашої держави жорстоку агресію. Починаючи з Другої світової війни, Європі перше силою почали змінювати кордони. Розпочалась окупація частини європейської держави. Тому питання оборони і безпеки, а саме цьому присвячений цей форум, є для нас не просто слова. Це є той фундамент, на якому будується наша незалежність і свобода, на якому будується наш шлях до демократичної Європи. І за це право, як і на Майдані, українські герої платять своїм життям і своєю кров'ю. І це відбувається протягом двох років фактично щодня. Шановні пані і панове, я дуже прошу вшанувати пам'ять героїв Майдану і героїв, які захищають нашу країну, хвилиною мовчання. Дуже дякую. Прошу сідати. Це виклик не тільки для нашої держави. Це фактично виклик для всього цивілізованого світу, тому що військово-політичне керівництво Російської Федерації демонструє неефективність колективної безпеки в Європі. Демонструє нехтування міжнародних угод. Зокрема, саме Російська Федерація була разом з Сполученими Штатами, Великою Британією одним із гарантів недоторканності і свободи нашої країни. Це було прописано в Будапештському меморандумі, який був укладений після того, як Україна відмовилась від ядерної зброї. Замість гарантій ми отримали війну. Замість обов'язків не використовувати силу, ми отримали кров і смерть наших громадян. В Україні відпрацьовувались сценарії потужної гібридної війни, яка сьогодні вийшла далеко за межі нашої держави. І сьогодні на Близькому Сході, в Сирії, Росія відпрацьовує бойове застосування сучасної зброї, в тому числі і тієї зброї, яка може нести ядерний потенціал, свідомо знищуючи цивільну інфраструктуру міст в Сирії. Російська Федерація посилює багатомільйонну хвилю мігрантів, яка йде на європейські країни. І разом несе серйозніші проблеми – соціально-економічну нестабільність, терористичну загрозу тощо. Все ці елементи, які
сьогодні дестабілізують світ. І все це свідчить про те, що всі країни, демократичні, вільні країни, повинні об'єднати свої зусилля для того, щоб протистояти агресії, будь-якій агресії, в будь-якій точці світу. Тому що, ще раз, важливий урок агресії проти України. Вона починається проти однієї держави, але системно починає загрожувати безпеці всього світу. В той же час війна не зупиняє, а навпаки спонукає нас до реформування. В першу чергу реформування сектора безпеки і оборони. Нами прийняті дуже серйозні стратегічні документи, які закладають напрямок, вектор змін, сучасних змін, які торкаються і Збройних сил, Міністерства оборони, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ тощо. Наш вектор реформування зрозумілий. Він визначений в стратегії національної безпеки. Він визначений в військовій доктрині, в інших важливих нормативних актах, які прийняті або будуть найближчим часом прийняті. І він стосується, в першу чергу, безальтернативності вибору українського народу. Це вибір європейська і євроатлантична інтеграція. Саме перехід на стандарти НАТО. Саме побудова сектору безпеки і оборони, який відповідає найкращим зразкам провідних європейських країн і країн Альянсу, це ті завдання, які ми намагаємось втілювати, незважаючи на те, що колосальний ресурс країни відволікається для протистояння агресору. Відповідно до стратегії національної безпеки, ми другий рік поспіль 5% валового внутрішнього продукту скеровуємо саме на забезпечення безпеки і оборони нашої країни. І тут я не можу не сказати про ще один стратегічний напрямок. Це пріоритетний розвиток військово-промислового потенціалу нашої країни, оборонно-промислового потенціалу нашої країни. На превеликий жаль, на моє переконання, хибна позиція деяких європейських, в першу чергу, політиків, що не можна дратувати агресора. Цей Мюнхенський синдром, який продовжує жити, на превеликий жаль, і сьогодні, призвели до того, що ми не маємо ефективної військово-технічної співпраці з нашими стратегічними партнерами. В першу чергу це стосується літальної зброї. І саме тому нашим пріоритетом став розвиток оборонно-промислового комплексу країни. Відновлення того потенціалу, який мала Україна 20-30 років тому. Це дуже широкий спектр напрямків діяльності. Починаючи від стрілецької зброї і завершуючи потужною ракетною зброєю, потужною бронетанковою технікою, авіацією тощо. Тут на форумі присутні не тільки аналітики, не тільки учасники форуму з точки зору відпрацювання стратегічних документів і програм, але і потенціальні партнери і інвестори нашого оборонно-промислового комплексу. Я дуже сподіваюся, що робота форуму буде сприяти зміцненню зв'язків і буде сприяти розвитку і інвестуванню в оборонпром, який готов до цього. Україна підтримує не тільки державний комплекс, оборонно-промисловий комплекс, але ж сприяє і державно-приватному партнерству, і розвитку приватного сектора в цьому напрямку. Тому я буду дуже радий, коли робота форуму завершиться і напрацюванням реальних перспективних проєктів розвитку оборонно-промислових підприємств нашої країни, інвестування в ці підприємства. Хочу підкреслити, що зброя, яка виробляється в Україні, вона сьогодні достатньо конкурентна і на зовнішніх ринках, тому що ця зброя і військова техніка проходить випробування не на полігонах, а в жорстоких бойових умовах. І саме виходячи з її використання в бойових умовах, вона
покращуються і змінюються. І саме тому вона користується попитом. Я дуже сподіваюся, що та кількість професіоналів, знавців питань оборони, безпеки, які зібрались на цьому форумі, допоможуть нам підготувати нові стратегічні документи, надати їм нову якість, дозволить нам розвивати військово-технічну співпрацю, яка штучно обмежується. І я переконаний, що результат цього форуму послужить зміцненню оборони і безпеки не тільки нашої країни, але всієї Європи.